Як вам зараз ця роздача грошей виглядає? І чи не можна було знайти, скажімо так, більш цільове призначення? Треба було знайти більш цільове призначення. Це, зрозуміло, популізм. Чистої води виглядає. Да. Причому під час війни, це знов, коли ми під час війни робимо не те, що треба, а піклуємось про рейтинги, що є дуже неприємним. Це виглядає, як знаєте, воно ж було ухвалено, це рішення, відразу після того, як G7 фіналізували 50 мільярдів для України. Що, власне, гарантувало, що найближчі там 12, а то й 18 місяців у нас все нормально з точки зору фінансування дефіциту бюджету. І виглядає це так, що о, я отримав зарплату і пішов, половину прогуляв відразу. І всіх пригощаю, прикажу, давайте. Оце точно. Тому це неправильно, це, знову ж таки, популізм. І да, адресна допомога ключова. В країні дуже багато людей, хто потребує грошей зараз. Причому це саме сегменти, тому що ті люди, які працюють в приватному секторі, які живуть десь в українському тилу і жили там завжди, чудово себе почувають насправді. У нас дуже динамічна зарплата в приватному секторі. Тобто ці люди не потребують тисячі, і попит там роздрібний не потребує підживлення. І так все зростає. Зате є ВПО, люди, які не через свої дії, а через агресію Росії втратили все. Зрозуміло, що їх треба максимально підсилювати. Так само, як і є пенсіонери, тому що в нас зараз приватний сектор дуже сильно виривається вперед, бо брак робочої сили, бізнес вимушений піднімати зарплатню. Ви зараз рецепціоністку не знайдете там на 20 тисяч гривень. Ну, просто не знайдете. Да? Ну, це в Києві має да, в Києві, так. Да. Ну, але пропорційно таке саме підняття ідеї по всій країні. І тому адресно, ну, правда, є і зростання цін, є і зростання там послуг, ми ж бачили, і по електроенергії, і по всьому решту. Тобто витрати теж зростають, тому, власне кажучи, і зростає запит на зарплати. Ні, переважно зарплати зростають набагато більш швидкими темпами, ніж ці витрати. Але, знову ж таки, воно не пропорційне, тому що пенсії так не піднімаються, тому що пенсії залежать від держави. У держави це не бізнес, ну, таких коштів абсолютно, немає. Дійсно, виникає велике питання, навіщо та тисяча от всім підряд, та роздача. Врешті-решт є ті, кому вона абсолютно не потрібна, а є ті, для кого вона дійсно була би критичною. Чому не зробити адресну допомогу? І, власне кажучи, чому уряд не пішов? Чи це просто заморочуватись, мовляв, більше треба із цими питаннями? От дивіться, чому уряд не пішов, я не знаю. Да, я думаю, що це знов було якесь емоційне рішення в офісі президента, а уряд просто постфактом дізнався про це і далі вимушений якось це загортати в розумну обгортку, пояснювати, от це придумувати про програми, які не переводяться. Да? Насправді, кожного року бюджет не виконується повністю. Це абсолютно нормальна історія. Кожного... І не кожного ж року при цьому по тисячі роздають? Да, просто ці гроші переносяться на наступний рік. І все. Вони нікуди не зникають, вони не випаровуються, їх західні партнери назад не забирають. Вони залишаються у власності українського уряду, на рахунку українського уряду. Тому, але тут уряд вже вимушений підтанцьовувати після прийнятого рішення, яке навряд чи жоден економіст там не стояв рядом. Да? Тому що ви не знайдете в Україні економістів, принаймні притомних, які підтримували ці рішення. Це правда, дійсно, була дуже велика критика одразу. Я не побачила великої підтримки, от попри те, що там популістичне рішення, та я не побачила, тому що є загальне якесь таке розуміння про те, що потрібно гроші направляти якось під час війни, якось думати, куди їх направляти, правда ж? І наразі ми якраз з Вовиною тисячою цього не спостерігаємо. І саме тому з'явилися у багатьох підозри, а чи не пов'язано це із якимись політичними речами? А чи не думає раптом влада про вибори в такому разі? Тим більше, що ця, ну, так звана, окей, Вовина тисяча, вона має використовуватися протягом зими. А он там представники «Слуг народу», зокрема, брат спікера Стефанчук, говорив про те, що вибори, мовляв, за 6, максимум 9 місяців. Ну, дивіться, всі ці розмови про вибори за 6-9 місяців, вони вже 2 роки тривають, насправді. І це... Але ж заява зараз була, тим більше польському видання. А до цього були заяви когось іншого. Да? Тому
Насправді влада постійно опікується рейтингами. Ми це бачимо. І це дуже прикро, тому що під час війни ви або приймаєте рішення для країни, або для рейтингів. Не можна бути добрим під час війни. Під час війни потрібно робити непопулярні кроки, на жаль, да, обирати між дуже поганим і дуже-дуже поганим. І рейтингів так здобути неможливо. Тому треба плювати на свої рейтинги і йти. Навіть Черчилль програв вибори після завершення Другої світової. Хоча Черчилль фактично витягнув її сам. І для Англії, і для світу. Тому тут, на жаль, ми бачимо піклування саме про рейтинги, причому це було і рік тому, це було і півтора роки тому, і це продовження. Скоріше за все, це також реакція на всі ці скандали з прокурорами, МСЕКами, коли вирішили задобрити суспільство, якось прореагувати, бо суспільний негатив, знову ж таки, був великий, і його вирішили компенсувати популістичним кроком. А може штука в підвищених податках, може ще й в цьому питання? Тим більше, що теж було велике несприйняття і велика критика з цього приводу. Є розуміння загальне, скільки бюджету обійдеться ця Вовина тисяча? Ну, десь оцінки 15 мільярдів, тому що, скоріш за все, не всі будуть її використовувати. Плюс там вже історія, що, насправді, ми говорили про адресну допомогу. Наприклад, найбільше її потребують пенсіонери. Зрозуміло. Але пенсіонери, скоріш за все, менше всього отримують ці гроші. Бо для цього треба мати смартфон, для цього треба мати зареєстровану Дію і все решта. Тому там умовно 15 мільярдів зараз можна думати, що це буде коштувати бюджету. Ну, знову ж таки, це гроші наших західних партнерів, це не перетинається з грошима від податків, це треба розуміти. Комунікаційно це знову ж таки провал влади, тому що воно поряд іде, і люди так думають. Але ні, податки це на фінансування армії. Ці гроші, на жаль, на фінансування армії не можна витратити. Але ті самі податки, закон досі не підписаний. Насправді. І тому, коли він буде, ну, скоріш за все, хочуть убрати цю колізію заднім, не заднім числом, і щоб президент підписав це вже під листопад, і щоб не зачіпати жовтень, щоб податки де-факто підвищувались просто з 1 листопада. Угу. Ну, справді, можливо. Можливо, так. Будемо стежити. Ну, і далі ще одна тема. Верховна Рада України підтримала правку по бюджетному законопроекту на 25-й рік, яка скасовує підвищення зарплат прокурорів. Про це повідомила народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. За відповідне рішення проголосували 242 народних депутати. Таким чином, зарплати прокурорів наступного року не зростуть на 37%, на що раніше планували спрямувати 3 мільярди гривень. І ухвалити бюджет воєнного часу та перерозподілити кошти на сили оборони закликав народних депутатів лідерів Європейської солідарності Петро Порошенко під час виступу у парламенті. Він наголосив, що у проєкті держбюджету на 25-й рік передбачені мільярди на підвищення заробітних плат держчиновникам, прокурорам та іншим силовикам, а також нецільові витрати. Натомість у доларовому еквіваленті витрати на оборону України менші, аніж у 24-му. Армія не є пріоритетом, а пріоритетом є інваліди-прокурори на 26%, а пріоритетом є зростання фінансування спостережних рад державних підприємств, а пріоритетом є силовики, окремим до 70% корупційний кешбек з купівлею голосів виборців. Дорожній фонд, індустріальний парк, інвестняні, єдиний марафон, стратегічна інвестиційна рада і інше більш як на 100 мільярдів. Ну, от, власне кажучи, Сергію, Рада почала розгляд цього бюджету, і до нього багато питань, а найголовніше, чи є він бюджетом воєнного часу, і наскільки всі ці речі, які йому закидають експерти, відповідають уявленню про бюджет воєнного часу? Ну, дивіться, він є бюджетом воєнного часу, він повторює бюджет. Просто тому, що це час воєнний, чи ні? Ні, просто він повторює бюджет 22-го, 23-го, 24-го, все, що заробляється в Україні, йде на армію. Всі податки, збори, всі доходи, які є у української держави, яка самостійно здобуває гроші, це все йде на фінансування сил оборони. Всі інші фінансування, які можна згадувати там в розряді соціалка, в тому числі телемарафон, це все гроші наших західних партнерів. Їх все рівно на армію використовувати не можна. Да, але чи можна ними розкидатися? Розкидатися, знову ж таки, як ми про тисячу говорили, да, неправильно. Але просто треба розуміти, що на армію, саме на армію, їх виділяти ніяк не можна. Да, можна збільшувати там ВПО фінансувати, а не фінансувати телемарафон. Да, можна.
Ну, але знову таки, повертаючись до грошей партнерів, чи час для підвищення зарплат чиновників? Окей, може не підвищить прокурорам. Ось там скасували оцю правку щодо підвищення прокурорам, що там 3 мільярди мало піти тільки на підвищення зарплат прокурорам. Але ж там не тільки про них мова. Там ще судді, чиновники, апарат Верховної Ради, апарат Офісу Президента, всі силовики, які там тільки можна, присутні. І при цьому замороження соціальних стандартів. Ну, дивіться, соціальні стандарти – це така глобальна історія. На гроші, на підвищення соціальних стандартів так багато Захід не дасть. Коли ми говоримо про чиновників, це набагато менша сума. І ми знов повертаємо. Зарплати зростають дуже динамічно. Дуже динамічно. Інфляція зростає, але зарплати в секторі, в приватному, зростають там 20% в доларах рік до року. Це треба якось компенсувати, в тому числі людям, які формально є бюджетниками. Причому більшість з них не є ніякими корупціонерами. Вони чесно роблять цю роботу, є робочими лошадками. І на цих лошадках багато що тримається. Тому що ми бачимо, там, чи то в енергетиці, чи то в інших місцях, дуже часто бюджетники в тому числі витягають на собі. І не підвищувати їм зарплату зараз, коли в приватному секторі зарплата постійно зростає, ну вони просто кинуть і підуть.